За Україну Путіном. У Сочі він підписав стратегічну угоду з Росією, яка включає в себе зобов'язання про приєднання до Митного Союзу. Ну це не дивина, правда? Хай він там підписує, що хоче, чи домови йому тут щось робити. Дивіться, це означає, якщо це правда, це ще не точно правда, чи виясняє. А якщо це правда, це означає, що треба ще парламент, щоб ратифікувати цю угоду. А чи дамо ми парламенту ратифікувати цю угоду? Вони будуть від нас тікати, десь там ратифіковувати, але це буде спішно. Вся світова спільнота буде з нас сміятися, вище, ніж як наші парламентарі тікають і ратифікують. Тому все нормально, все йде так, як треба. Карликова Мальта не захотіла марати руки об Януковича і фактично відмовила йому у в'їзді на свою територію. Макс. Він думав відпочити в гарному кліматі. Раз, доброго ранку. Але, мабуть, треба йому десь поближче до Колими, правда? Розділилися і попили кави. І тепер у зв'язку з тим, що Мальта йому відмовила. Прошу представитися. Який планувався доброго утра, меня зовут Станислав. Я представляю движение под названием «Возрожденная Украина». Что это такое, можете узнать просто в Google. Напишите «Возрожденная Украина», и вы узнаете все, что происходит на Майдане. Вы получите доступ к новому мессенджеру, который позволяет общаться между людьми, даже незнакомыми, объединенными одной идеей. А также сможете поиграть в игру Angry Ukrainians, что тоже неплохо, я считаю, на сегодняшний день. Ну и самое важное, главное, что хотелось бы до вас донести, это что сегодня и завтра это самые, можно сказать, важные в истории нашей страны два дня. И я бы хотел, чтобы каждый из вас нашел 5 минут, 10 минут, час, два и появился здесь ненадолго. Просто появился, просто подошел к своим соотечественникам и поддержал их. Я понимаю, что вам кажется, что это будет долго, что здесь можно будет прийти еще и натусоваться, но это происходит не из-за того, что здесь всем хочется быть. Поймите, что у этого всего есть конкретная задача, и если ее сейчас не продавить, уже она может никогда не продавиться. Поэтому люди, соберитесь, возьмите, спроситесь у своих родителей, друзей, жен, детей и придите ненадолго, просто придите посмотреть. Не надо участвовать, не надо лезть на баррикады. Вас никто не заставляет проявлять никакую агрессию. Проявите любовь, проявите сострадание, проявите человечность. Все, что я вас, прошу сделать. Спасибо. Едут на Евромайдан в Киев, чтобы поддерживать своих коллег. Щоб підтримати своїх колег з інших регіонів. Про це повідомили в Дніпропетровській області організації «Студентська свобода». Таким чином студенти відгукнулися на заклик координаторів столичного Майдану. Ну що, скажемо, молодці, так? Да? Молодці! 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 Мабуть, зараз я попрошу звукоператора пустити якусь трошки теплішу пісню за цими теплішими новинами. А зараз останнє на даний час новина. У Донецьку біля пам'ятника Шевченку в п'ятницю вчора відбувся черговий мітинг солідарності з київським Євромайданом. І також люди зібрали гроші і теплі речі.